троє із 51 учасника на відкритті отримують посвідчення про присвоєння спортивних розрядів і звань. Шепетівському 10-річному спортсмену Михайлу Ларкову присвоїли звання кандидата в майстри спорту. Хлопець в цьому році змагався на чемпіонаті області з дорослими чоловіками та перемагав. У мене було 7 суперників, вони були дорослі, я в них виграв. Голова Хмельницької обласної федерації більярдного спорту Ігор Мартинюк повідомив, серед учасників – найсильніші більярдисти України. Нашу область представляють шестеро. Крім Михайла Ларкова, це спортсмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського і Старокостянтинова, як Артем Харченко – минулорічний бронзовий призер чемпіонату України. Всі досить досвідчені гравці, чудові гравці. Скажем, очікуємо побачити дуже цікаву і, скажімо, неупереджену гру. Наприклад, Артем Харченко теж в нас досвідчений спортсмен. Він почав ще займатися 6 років, що папа його садив на білярний стіл, бо він не доставав. І він, як кажуть, по тим кулькам бив. І от дивіться, вже хлопчику на даний час 16 років, 10 років він вже грає цей більярд. Учасники грають у вільну піраміду, яка в народі зветься американкою. На столі 16 куль. Коли один із гравців забиває 8 із них першим, перемагає. Старокостянтинівський спортсмен Артем Харченко каже, любить вільну піраміду. Результат цієї гри ти ніколи не можеш передбачити, тому що завжди в один момент все може з ніг до голови змінитися і перевага суперника одного над одним. Ця гра дуже цікава тим, що в ній є багато можливостей. За підсумками триденного чемпіонату України у Хмельницькому, тренери федерації формуватимуть збірну команду України для участі в чемпіонаті світу в Мінську у серпні. Головний суддя Сергій Лиховайда повідомив, за рахунок федерації в Білорусь поїдуть 5 спортсменів. У нас відбирається зразу на цих змаганнях 4 людини, які і 5-й чемпіон світу. Чемпіон світу – це Владислав Єленич з Миколаєва. Так, поїду. Так, поїду. Дуже багато там буде сильних спортсменів. Та й тут. На цьому чемпіонаті є сильні. Боюся програти і поїхати додому. За словами Сергія Лиховайди, квоту на учасників можуть збільшити тим, хто має бажання поїхати на чемпіонат світу за власний кошт. Поїздка обійдеться, каже суддя, в 6-7 тисяч гривень. Та й на тих чекає відбір. Спортивний принцип. Тому що багато хоче поїхати, але ж мають поїхати найкращі. Змагання у Хмельницькому триватимуть 3 дні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини.